мої вітання. Сьогодні ми знову на природі. Ох, скільки ящерки, метель. Сьогодні ми на природі приїхали. Ось так. У нас є такі поля. Раніше засіювалося все. Зараз так заростає. Тут трохи зараз почистимо тут ці хащі і знайдемо собі таких пару колодочок. Хочемо зробити собі столик в садочку. Ми покажемо вам частинку своєї роботи. Ну, якщо, то тільки, може, трішки. Ну, ти міряй, чи нам вистачить, скільки там нам треба. Ну, давай. Отак, де ти хочеш обрізати? Так, да, ну, ровно 25. Ну, давай. Все. То так треба вже тоді, може, за цей сучок ось. Ні-ні, то буде длинне дуже. А. Два чи два двадцять надо? Два двадцять, щоб формулу. Ага. Метра, там десь метрів там. Ага. Ну, давай. По гілочку ось тут. Ну, так, будемо робити ці заготовочки. Покажу вам потім, що ми тут понарізали собі. Бо це ще все ж гілля треба почистити. Та таке. Буде в нас так в садку по-дикому. Можна ще одну метр 70 обрізати. Треба погрузити спочатку. Що так буде, скільки воно буде? Щось вже стомились трохи. Ну да. Будемо чаювати та грузити наші заготовочки, везти додому. Сьогодні жарко. Ми так заховалися вже під сосну. А це чай? Чай зелений. Як завжди, з коньяком. Так, уже хтось пише мені з підписників, можна. Можна і з коньяком на природі перезавантажитись. Ну, дочекаємося перемоги, тоді будемо перезавантажуватися по-різному. Так, ну що, чаюємо. Ось такий у нас план. Сьогодні такий у нас шмат роботи. Непростий. Покажу вам, що ми запланували в саду. Який гарний столик зробимо. Ну, сподіваюсь, у нас все вийде. Трошки чоловіка замучаю, а так нормально. Гарячий. Дуже гарячий чайок у нас. План. Да, тут. Наш план намальовано все. Сьогодні дуже тепло, більше 20 градусів. А тут, я думаю, по дві зробити. Так, да, я зрозуміла. Там і там дві. А тут або три, або чотири навіть може бути. У нас він просто широкий. 2,20. Ну, будемо дивитися вже на місці, як привеземо. В будь-якому випадку, у нас одна колодка лишня є, можемо цей, тоді по дві зробити. Ну, буде гарний, гарний. Якщо... Так, я дуже люблю бувати в Карпатах, і ось там я побачила такий столик в Карпатах, є в горах, дуже гарний. І так, кажу чоловіку, чому б не зробити, дуже, дуже так все по-природньому, тому що в саду хочу таке, все, що було по-природньому, не заложувати ні плиткою, нічого, ось так, травичка, квіти, столик такий зроблений з дерева, не такий там виточений, лакований, а такий от природні. Ну, я сподіваюся, вийде, я обов'язково покажу вам цю частину нашої такого і роботи, нашого плану. Так, чаюємо і працювати. Грузимо ми свої заготовочки. І будемо їхати вже скоро додому. Ще пару штучок. Лягають нормально? Так, все добре. Ось так, що, зрізаємо? Ось цю витягнеш, да, і ще ту заберемо. А ну йди трохи попхни. А цю треба відрізати. Попхни її, я підніму. А ну. А цю три. Все. О. Порядок. А ту відріжеш, от цю таку коряву, і ту заберемо. І в принципі все.
можна буде і їхати. Що, брати пилку в адрізацію? Ні, давай доложи, це ж уже стійко, тоньше. Давай, може, я сюди таку поможу. Легенько, може. Заберемо зараз чи приїдемо ще? Може тоді можна ще раз буде приїхати, да, позабирати цю обрізати, ще можу. А що ж тут вже нема чого забирати? Забираємо все? Одна колодка і там половина. Ага. Ну давай. Посередині можна. Ні, можливо, давай в сторону. Ось такі заготовочки. Ну, я думаю, буде гарний столик. Будете бачити його у мене на відео тепер, бо я дуже люблю в саду. Зранку і ввечері. Так, ну працюємо і їдемо. Вже почали готувати такі заготовочки для стола. Все це чоловік отак розпускає на циркулярці. Ось, будемо працювати і покажемо вам, що ж у нас вийде. Ось так, каже, все зачистить тоді, щоб підрівняти. Так ось, ну ми працюємо. Так, ну порізали ми ось такі заготовочки. Так, у нас вже багато. Ось. Ну і будемо далі працювати. Так, такі в нас заготовочки. Починаємо збирати цю конструкцію. І покажемо вам тоді, що у нас вийде. Потроху робота у нас рухається. Ось так все скріпляється. Так, ну, збільшується вся наша конструкція. Ось так. Вже тут так, інструменти і заготовочки поприносив чоловік. Будемо крутити далі. І все вже таке стає все цікавіше. Ну, далі буде. Вже в нас з'являється більше нашої конструкції. Ось, ще трошечки буде вже результат. Так, ну робота в нас рухається. Вже столик зібраний. Вже й зібрана одна сторона. Десь як лавочки, так? Лавочки. Такі в нас будуть. Ну, ще ось тут збираємо. І будемо вечеряти на новому столі. Поки там чоловік добудовує столик, а мангал уже горить, то вечеря буде на новому столику. З домашньою редискою, з домашньою цибулькою і домашнім березовим квасом. Так, столик уже наш майже-майже готовий. Я вже на город збігала, редиску ось вирвала. Буде на салатик редька, цибулька, петрушка, укропчик. Ой, ну будемо смакувати. Смажиться наша вечеря. Скоро будемо вечеряти за новим столом.
Ну що ж, стіл наш готовий. Сьогодні в нас перша вечеря за столом. Ми будемо смакувати. Вам дякуємо за перегляд. Дякую, що були з нами. Далі буде ще багато чого цікавого в нашому садочку. Залишайтеся, якщо сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей. Тепла і добра нам, шановні українці. Ось так задекорували ми столик. Ще підемо ту сторону так само зробимо. І все, все готово. Дуже мені подобається. Така ось наша робота, покажу вам так ближче. Так у нас все вийшло. Для мене це столик у Карпатах. Ностальгія.